Рівненщини. Приїхали в командировку допомогти хлопцям окупатися. У нас зараз в Україні дуже важкий час. Ну, якби, чим можемо, тим допомагаємо. Купаю вже десь з 15-го року у копи. Ще у Донецьку купав. Переживають, звісно, але ж якщо не дадуть автомату, то хоч якось поможемо людям. І нас, може, таке застане. Вона не знає, що я тут. Я не казав дружині, щоб не переживала дуже крепко. Та не казав. І рідні не казав. Знає тільки в мене один брат. Він теж служить тут, в Запоріжжі. Роботи йдуть за планом. Об'єдналась «Хіти-Захід», тому що сосни нам, ялинки, смереки, все надіслано з Івано-Франківської області, наш Карпатський ліс український. Нам допомагають також хлопці на техніці і з технікою, яка приїхала з Рівненщини. І очікуємо ще допомогу з інших центральних регіонів України, які теж будуть допомагати захищати Україну на підступах до Запоріжжя. Це дуже необхідно, тому що ворог підступний. От. Ми не знаємо, які будуть подальші дії ворога. Ми повинні готувати місто до оборони. Робота з укріплення рубежів міста Запоріжжя. Робота звичайна. Фортифікаційні споруди, які збережуть нашим воїнам життя і дозволять їм ефективно реалізовувати заходи з оборони нашого міста.